Випуск більше половини вже зробили. Це про реконструкцію пологового. Реконструкцію проводять у будинку номер 4. Що вже там відремонтували і коли завершать капітальний ремонт, дізнавалася Софія Григорчук. Вона побувала на засіданні служб, які опікуються реконструкцією. Власне, засідання провели безпосередньо на об'єкті у пологовому будинку. Соню, вітаємо тебе. Розповідай, що дізналася, на якій стадії там роботи, що ще залишилося закінчити, завершити. Лілю, привіт тобі. Нараду вже завершили. Хочу сказати, тож я поспілкувалася з усіма її учасниками. З перших вуст дізналася про те, як проходить реконструкція у колишньому київського пологового будинку номер 4, а зараз він уже носить назву Київського міського центру репродуктивної та перинатальної медицини. Ну, хочу сказати, що говорити було про що, оскільки тут дуже значну таку масштабну реконструкцію проводять, ремонтують більше 9000 квадратних метрів, а це половина будівлі, 5 великих поверхів. Тож сьогодні на нараду зібралися представники КМДА, власне, директор центру, а також підрядники, які проводять ремонти. Обдивлялися, можна сказати, кожен кут, кожен кабінет майбутній, який він там буде. І, в принципі, обговорювали те, як швидко можна буде привести це вже до якогось фінального результату. Але хочу зазначити, що роботи проводять як зовнішньо, так і внутрішньо. Також будуть налагоджувати благоустрій там. І точніше, власне, про те, які саме роботи проводять, можна послухати напряму від Ганни Старостенко. Ми бачимо сьогодні, що роботи тривають. Фактично вже скоро будівельники перейдуть до чистових робіт. І ми дуже сподіваємося, що ще цього року нам вдасться відкрити перший і другий поверх. Це буде перша черга для того, щоб вже там могли ми розмістити на лікування тих, хто буде потребувати медичної допомоги саме такого характеру. Я щиро сподіваюся, що закінчивши реконструкцію, ми зможемо цю допомогу надавати в більш комфортних умовах. Тому що якщо говорити про професійну складову, колектив повністю підготовлений, навчений, висококласний для надання такої допомоги. А от умови перебування у нас якраз не дуже гарні. Хочу сказати, що роботи проводять саме в інфекційному акушерському відділенні, а також там хочуть встановити спеціальні пологові бокси. Це для породіль та вагітних, які у нас хворі на якісь інфекції. І також зазначу, що дуже важливо, що це єдиний заклад у нас у столиці, який пристосований для того, щоб від початку до кінця надати кваліфіковану допомогу вагітним та породілям із інфекційними хворобами, не обов'язково вірусами. Хоча цей заклад, можна сказати, був одним із передових, коли у нас були загострення ковіду, який приймав породілі, допомагав їм народити безпечно, щасливо. І ось, власне, директор центру нам розповів, що нині у них розгорнуто 115 ліжок, а після реконструкції вони зможуть уже розгорнути аж 250 ліжок. Тож, знову ж таки, дуже масштабні ремонти. Але, окрім цього, не зупинилися на тому, щоб подивитися тільки реконструкцію, пройшлися, в принципі, і по реанімаційним відділам, і по відділам інтенсивної терапії, розпитали керівництво закладу, чи все тут добре, і кажуть, що поки не скаржаться. Їхній головний пріоритет в плані оновлень – це реконструкція, а те, що поки працює, працює дуже навіть добре і злагоджено, і колектив у них прекрасний. Хочу сказати, що ми заходили в реанімаційне відділення дитяче, заглядали одним оком, не зовсім заходили, аби там не наражати нікого на небезпеку, і навіть чули перші крики новонародженої дівчинки. Тож завжди хочеться, аби такі заклади оновлювали, щоб у нас безпечно народжувалися нові кияни. Ось така інформація.